Такий вигляд має проєкт майбутнього простору «Аквапорт», що охоплює обидва береги річки Інгул. Він розроблений італійською компанією OneWorks на основі пропозицій жителів Миколаєва, розповідає архітектор Володимир Сисоєв. Роботу над ним розпочали рік тому. Він включає створення набережного такого громадського простору з сучасними марінами. Набережна на лівому березі має бути реконструйована. Мають виникнути такі дебаркадери, такі наплавні причали, які не будуть чіплятися за цю набережну. Це створить умови гарні для використання причалювання суден, переважно невеликих. Каже, в проєкті передбачене відновлення будівлі клубу юних моряків. Буде побудований комплекс, куди буде входити універсальний зал, великий універсальний зал на 300 осіб, де можуть проходити якісь заходи, музичні концерти, літературні читання. Також планують облаштувати річковий вокзал. Це, каже Сисоєв, дозволить розвинути туризм та залучити додаткові кошти після закінчення війни. За найоптимістичнішими прогнозами, роботи над конструюванням простору триватимуть щонайменше 5 років. Для цього потрібне розмінування річки, говорить заступник міського голови Віталій Луков. Поки що в нас немає таких потужностей щодо розмінування. Ми просто чекаємо на партнерів. Поки що тільки невеличка ділянка річки біля спортивної школи в нас має відповідний документ. Все. Ключовим для повернення Миколаєву статуса міста Корабела є і ревіталізація Миколаївського суднобудівного заводу, розповідає Володимир Сисоєв. Передбачається, що правий берег ріки Інгул, який займає частково територія Миколаївського суднобудівного заводу, залишиться для промислового виробництва. Тобто там є умови для сучасного суднобудування. Це буде невелике суднобудування, це буде малотонажне та середньотонажне. Інша частина буде відкрита для людей. Та там будуть виставлені яхти, якісь катамарани, які ми будуємо. І це буде такий відкритий виставковий майданчик з вільного доступу. Ще один важливий проєкт – створення індустріального парку, каже директор громадської організації «Українська асоціація Центр підтримки бізнесу» Артем Ващіленко. За планом, парк займатиме понад 180 гектарів між Баштанським та Херсонським шосе. Частина парку буде передбачати великий логістичний центр, комплекс споруд для розміщення різних розмірів промислових приміщень, блок будівель для підприємств малого та середнього бізнесу. Планується попередньо розрахунково від 4 тисяч робочих місць, але це буде також залежати від того, які виробництва вдасться залучити. Зараз буде починатися процедура державної реєстрації, тому цей інструмент фактично вже починає свою роботу. Також, за словами заступника міського голови Віталія Лукова, серед проєктів – створення україномовного інформаційного порталу з підтримки малого і середнього бізнесу та форуму «Місто на хвилі». У світі про місто знають, і нам потрібно тепер підтримувати цю інформаційну таку складову, тому що тоді буде увага, а гроші йдуть туди, де є увага. Та конкретних сум по проєктам поки немає, каже Луков. Це будуть гроші наших іноземних партнерів або гроші Російської Федерації, які будуть по праву належати нашій країні, як компенсація за ті збитки, які завдані війною. Нині, за словами Лукова, в пріоритеті підготовка до зими та побудова водогону. Резервна вода, яка якісна, яку можуть наші очисні підготувати до стандартної питної води, це, звичайно, верхня течія річки Південний Буг. Будує цей водопровід держава. Наше міністерство відновлення, а саме агенція відновлення. Зараз там кадрові зміни, відповідна пауза. Також, каже Луков, планово облаштовують сховища в школах. Реалізувати ж проєкти портфоліо можна буде лише після закінчення війни. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаїв.